Запоріжжі за добу 730 нових випадків захворювання. Одужали 76 пацієнтів, 14 померли. Загалом в області 82,5 тисячі заражень. Одужали понад 70 тисяч пацієнтів, 1507 людей померли. Україна на плато третьої хвилі коронавірусу. Про це заявили науковці Національної академії наук України. За їхнім прогнозом, у найближчі тижні кількість нових хворих триматиметься на теперішньому рівні. А в уряді наголосили на важливості вакцинації. Нам потрібно переконати 70% дорослого населення України прийти до пунктів щеплення і зробити його. І ми повинні зрозуміти, що в нас буде декілька вакцин одночасно. І окрім закликів до вакцинації, потрібно утримувати маніпуляції щодо того, який продукт краще. Ми всі з цим стикнулися протягом вже 2,5-3 місяців для задоволення своїх якихось політичних амбіцій. В країні просто інколи розвернута антивакцинальна вакханалія. На сьогодні в Україні вакциновано понад 320 тисяч громадян, а Сполучені Штати Америки нададуть нашій державі холодильники для вакцини Pfizer. Очікується поставка 10 мільйонів доз цього препарату. Зберігати його можна лише за температури від мінус 60 градусів за Цельсієм. Тим часом у Британії першу дозу вакцини отримали вже 60% громадян. Про це заявив прем'єр-міністр країни Борис Джонсон. Два щеплення зробили понад 10%. У світі понад 133 мільйони випадків захворювання, 2 мільйони 900 тисяч людей померли, 107,5 мільйонів одужали.